Усім привіт! Приєднуємось, поки очікуємо на всіх, хто сьогодні до нас долучиться. Колеги, хто вже з нами, перевірте, чи поставили ви вподобайку цьому ефіру. Внизу під відео тисніть «Подобається». І також напишіть поки у свої командні чати, що ми розпочинаємо вже підсумковий ефір. Запрошуйте учасників своїх структур обов'язково, тому що сьогодні буде багато цікавої і нової інформації. Ну що ж, давайте, мабуть, починати. Що ж, я вітаю всіх на підсумковому ефірі за 12-й період. І в нас з вами розпочався вже 13-й період, а це вже 4-й квартал цього року. 4-й фінальний квартал, в якому ми з вами будемо бити власні рекорди, в якому ми з вами будемо досягати нових висот і робити ті звершення, які до цього нам здавалися ще не під силу. Адже у нас з вами є всі для цього інструменти. Тож, ще раз, хто приєднався, тисніть лайк, а ми поїхали. Значить, сьогодні на ефірі ми, як завжди, традиційно привітаємо партнерів, які вийшли вперше на статус в маркетинг-плані. Ми з вами привітаємо кращих директорів за підсумками 12-го періоду. Дізнаємось, що там відбувається в наших програмах, хто перемагає, хто заходить у програми і як ми там рухаємось. А також у нас будуть нові програми. Дізнаємося, що нового нас чекає в 4-му кварталі по програмах. І по секрету скажу, анонсую, що сьогодні буде просто феєрична програма представлена, про яку ще не знає абсолютно ніхто. Тому, партнери, хто вже приєднався, але ваші структури, ваші колеги ще не доєднались до цього ефіру, будь ласка, напишіть у чати, у вас ще є декілька секунд, щоб написати в чати, тому що дійсно буде дуже цікава інформація і потрібно, щоб якомога більше партнерів дізналося про нову цікаву програму. А вона не одна, а їх декілька, тому приєднуйтесь. Так, ну що, давайте починати, і починаємо ми з привітань нових статусів. Давайте привітаємо нових молодших менеджерів, які зайшли на цю сходинку за підсумками 12-го періоду. Вітаємо Тетяна Шепітко, Ершебет Салай, Алла Барановська, Лілія Кукурудза, Ніна Новик та Лазлон Палфі. Ми вітаємо вас і чекаємо на наступних сходинках нашого маркетинг-плану, адже, щоб виходити на наступні сходинки, в нас є дуже цікаві і дієві інструменти у вигляді акцій, а також основне – це програми. Тож чекаємо вас на наступних статусах. І в нас є новий менеджер, це Маріанна Тищенко. Маріанна, вітаємо тебе. І старший, керуючий і грант-менеджер, ось ці сходинки уже тебе чекають вже в 13-му періоді. Тому що, коли ми сьогодні розкажемо про нові програми, одразу зрозумієте, чому я так кажу. Чому дуже цікаво виходити в цьому кварталі, в цих періодах, уже зараз на нові статуси і досягати і ще раз досягати, перемагати. Вітання! А ми з вами переходимо до топ-10 директорів Джерелія. Як формується цей рейтинг? Ви знаєте, які показники на нього впливають, тому для того, щоб опинитися в цьому рейтингу, в цьому престижному рейтингу, це дуже почесно бути в рейтингу компанії, в рейтингу найкращих директорів компанії Джерелія, тож впливайте на ці показники, і ви неодмінно будете в списку тих, кого ми вітаємо на підсумковому ефірі. Тож, поїхали. 10-те місце – Алла Калюжна. 9-те місце – Олена Гупало. На 8-й сходинці – Оксана Гріцан. Топ-7 – Наталія Бень. Топ-6 – Іванна Дориш. 5-те місце посідає Наталія Хруль.
На 4-му місці Марина Гонтаренко. І ми з вами підходимо до трійки кращих. А тут у нас найсильніші. Отже, національний директор Христина Галяс – 3-те місце. Національний директор Ірина Лабутіна – 2-те місце. І на 1-му місці, на почесному зірковому 1-му місці наш міжнародний директор Олена Філатова. Ми вітаємо всіх вас, всіх наших зірочок зі своїми місцями. Підіймайтесь на сходинках. Вітаю також Аллу Калюжну з поверненням у топ-10 рейтинг директорів компанії. Алла, закріплюйся в цьому рейтингу і піднімайся ще вище. Дівчата, боріться за місця в цьому рейтингу, тому що, повторюсь, це дуже почесно. Так, а ми продовжуємо підводити підсумками і будемо говорити з вами про програму. В 12-му періоді для рекрутерів діяла програма «Рекрутуй і заробляй». І сьогодні ми з вами привітаємо переможців. У нас їх 26. Отже, 20 переможців отримують премії по 200 гривень на об'ємну винагороду. Давайте їх привітаємо. Це Слободковська Тетяна, Ліщук Ольга, Тарадай Андрій, Маркіна Ольга, Шевченко Тетяна, Мосійчук Тетяна, Кантор Єва, Пономаренко Світлана, Гришечкіна Катерина, Орлюк Катерина, Гріздак Світлана, Гріцан Оксана, Сухорська Наталя, Калиш Людмила, Тищенко Мар'яна, Кузьміна Ганна, Черменєва Вікторія, Кукурудза Лілія, Юсько Віталія, Лапинська Лілія. Бачите, як багато переможців у нас перемогли в рекрутинговій програмі. Це дуже класно, тому що ці лідери знають, що необхідно для того, щоб заробляти ще більше. Правильно, відповідь проста – це рекрутувати, це розбудовувати свою команду. Також у нас є 5 переможців в цій програмі, які привели 2 нових консультантів з особистим обсягом від 30 бонусних балів. І це премія 400 гривень. Давайте привітаємо. Наталія Герасимчук, Юлія Борисенко, Марина Гонтаренко, Кітті Телбіш та Лілія Мовчан. Вітаємо вас, дівчата, і бажаємо не зупинятися в рекрутингу, а лише підсилюватися в цьому напрямку. І, друзі, у нас є один переможець, який отримує премію 800 гривень. Друзі, це 4 активних нових консультанти з особистим обсягом від 30 бонусних балів. Давайте подивимось, хто хоче сильно рости у 4-му кварталі. Хто зробив усе, щоб розширити свою структуру у 3-му максимально. Хто активізувався наповну. І я знаю, про що я кажу, тому що це Ангіял Геонгій. Ангіял дуже приросла і в продажах за підсумками 12-го періоду. І бачите, по рекрутингу також у неї прекрасні результати, 4 новачки і 800 гривень. Ну, звісно, в еквіваленті валюти. Вітаємо, Ангіял. Друзі, програма «Рекрутуй та заробляй» продовжує діяти в 13-му періоді, але тільки для наших європейських партнерів. Але і українським рекрутерам нам є, звісно, що запропонувати. І ми пропонуємо нову програму. Це програма «Виток рекрутингу». Включитися в неї можна лише в 13-му періоді. Діяти вона буде 2 періоди – 13-й та 14-й період. Отже, що необхідно зробити? Умови тут вам знайомі і доволі прості. Отже, кожного періоду, 13 та 14, ви як наставник маєте особистий обсяг від 30 бонусних балів. Також рекрутуєте та активуєте від 3 нових консультантів і більше з сумарним товарообігом від 100 бонусних балів. І тоді вже в 15-му періоді ви отримуєте ось такий класний б'юті-інструмент. Увага на екран! Це фен-стайлер для волосся з 2 насадками. Ось такий стильний, крутий завиток, виток рекрутингу, так, ми пропонуємо вам зробити у цих 2 періодах. Повторюся, що стартувати можна лише в цьому 13-му періоді. Тож, дівчата, засотуємо рукава і мерщій до роботи, мерщій рекрутувати, тому що кому, як не нам з вами, розбудовувати свої структури і збільшувати свої доходи. Ну що, як вам програма?
Будь ласка, ставте вогники, пишіть у чаті, бронюйте собі подаруночок, пишіть, хто включається, щоб ми знали, скільки фенів замовляти. Так, ну класна програма. А для рекрутерів Європи, ще раз наголошую, в нас діє програма «Рекрутуй і заробляй». Потрібно рекрутеру мати також 30 бонусних балів накопичувально за період та привести новачка-консультанта в першу лінію також з особистим обсягом від 30 бонусних балів накопичувально за період. І за кожного такого новачка європейські рекрутери отримують ось такі винагороди. Ви бачите еквіваленти подарункових сум, премій, так, у себе на екрані. Тож чекаємо дуже багато новачків, чекаємо дуже багато рекрутерів, щоб саме в нас збільшувалась, друзі, кількість рекрутерів з вами, так, тому що чим більше рекрутерів в команді, тим команда живіша, тим швидше, тим масштабніше росте ваша структура. Бо одна справа, коли рекрутує одна людина, коли рекрутує 2 людини, а якщо рекрутують 10? А якщо рекрутує половина з вашої структури, уявляєте, скільки це новачків? Який це плюс до товарообігу кожного періоду? І, звісно, ці клієнти і консультанти, вони залишаються лояльними з вами і роблять вам замовлення, роблять вам товарооборот кожного періоду. Тож доєднуйтесь до рекрутингових програм. Ну, а для наших новачків продовжує діяти програма «Лідерський старт». За підсумками 12-го періоду до програми включилося 51 новий консультант, який виконав перший крок програми. Ми вітаємо ваших новачків і, будь ласка, наставники, прослідкуйте, щоб всі забрали свої подаруночки і, звичайно, щоб виконали наступний крок програми. А для нових клієнтів в нас діє програма «Клієнтська вигода». 42 нових ВІП-клієнти пройшли перший крок цієї програми у 12-му періоді. Тож, відповідно, аналогічно забирайте подаруночки, наставники, слідкуйте, щоб ваші клієнти робили повторне замовлення, щоб забирали подарунки, так, і також продовжували рухатись у цій програмі. Так, а реєструючи новачків у свої команди, наші бізнес-партнери зростають, звісно, сходинками маркетинг-плану. І ми переходимо до нашої наступної програми. Це програма «Крок до зростання», яка діяла до 12-го періоду. Нагадую, що програма ця діяла до 12-го періоду включно. Вона має переможців. Давайте їх привітаємо. Молодші менеджери, переможці Слободковська Тетяна, Туранська Світлана та Ліщук Ольга. Вітаємо і бажаємо повторити свої сходинки і досягти вищих навіть у цьому 13-му періоді. І переможці-менеджери, їх також троє, це Сухорська Наталія, Орлюк Катерина та Бурховецька Світлана. Вітаємо вас і вітаємо учасників, які зайшли на сходинки. Отже, молодший менеджер Кукурудза Лілія, Тарадай Андрій, Тищенко Мар'яна, Лапинська Лілія. І на сходинку менеджер зайшла Тищенко Мар'яна. Ми вітаємо учасників нашого кроку до зростання. Повторіть ці статуси, повторіть вищі статуси у 13-му періоді, так, і приростайте, звісно, в своїх доходах. Учасники, які були на ефірі 10 вересня, вже знають новину, що програма «Крок до зростання» вона продовжується до кінця року. Друзі, умови залишаються без змін, але подарунки, премії стають іще вищими. Тож, увага, хто ще не знає, хто не був 10 числа на ефірі, вся увага на екран. Подивіться на ці суми премій. Отже, молодші менеджери та менеджери отримують 150% від об'ємної винагороди попереднього періоду. Старші менеджери та керуючі менеджери отримують 100% винагороди попереднього періоду.
І грант-менеджер, вийшовши вперше на свій статус, привівши одного новачка, повторивши це в наступному періоді, отримує 70% від ОВ попереднього періоду. Ну що, круто, ставте вогні знову, ставте вогні у чаті, бо я знаю, що вам подобаються ці цифри, вам подобаються ці суми, адже вони дійсно мотивують рухатись і полегшують для вас мотивацію ваших партнерів на досягнення вищих і вищих сходинок маркетинг-плану. Звертаю увагу, що нові премії отримують переможці, які зайдуть у програму, починаючи з 13-го періоду. Учасники, які приєднались у 12-му періоді, ставши переможцем в 13-му періоді, отримують ще премії за попередніми умовами. Тож чекаємо, шановні партнери, вас на наступних статусах, бо на перших сходинках кроках маркетинг-плану вже можна заробляти непогані кошти, гарні премії і як ОВ, так і премії. Так, а ми з вами йдемо далі. І далі в нас програма, яка стартувала в 12-му періоді, це програма «Люксовий догляд». Ви пам'ятаєте, що ця програма йде 2 періоди, 12 та 13, і необхідно робити в кожному з них особистий обсяг від 70 бонусних балів. Тож, за підсумками 12-го періоду ми маємо 236 учасників, які зайшли в цю програму. Шановні учасники, будь ласка, повторіть 70 бонусних балів у 13-му періоді для того, щоб отримати ось такі класні подарунки. Дивіться, це сиворотка Skin Lab на вибір. Ви можете обрати, чи це буде серія на зволоження Essence, чи це буде освітлююча серія Brilliance, або ж це буде Anti-Age, антиоксидантна омолоджуюча сиворотка. Ось такі класні подарунки чекають на наших активних консультантів та ВІП-клієнтів, які двічі, 2 періоди поспіль зробили 70 бонусних балів особистого обсягу. А ми з вами йдемо далі. Програма «Панський клуб», яка передбачає отримання додаткової винагороди від 3 до 5% кешбеку від свого особистого обсягу. Так, і сьогодні у нас почався 4-й квартал, а це означає, що нам потрібно підвести підсумки 3-го кварталу. Так, а ви знаєте, що в нас є квартальні рейтинги. І сьогодні ми вітаємо топ-3 у кожній із 3 категорій. Це оселя, це бади і це догляд за обличчям. І топ-3 в кожній з цих категорій отримують ось такі класні подарунки. Це очищення та тонер на зволоження серії Skin Lab Essence. Тож, давайте вітати наших переможців. Топ-3 із категорії бадів. Топ-3 пани – це Чудік Тетяна, Яланська Марина та Фекете Рожа. Дівчата, вітаємо вас з перемогою, з таким чудовими подарунками, з таким набором, справжнім набором класних подарунків, так? І бажаємо тримати планку, так, і не опускати її, і брати участь і в інших також категоріях. Давайте зараз привітаємо топ-3 пани, продавці догляду за обличчям. Це Черменєва Вікторія, Маслова Руслана та Бурмістрова Людмила. Супер! Ви, дівчата, ви справді молодці. Радуйте своїх клієнтів так, щоб вони у вас були красивими, доглянутими, як ви їм і пропонуєте бути. А зараз ми привітаємо топ-3 пани із серії «Оселя». Найбільше товарів серії «Оселя» купили Колодійчук Наталя, Кіті Телбіш та Людмила Бурмістрова. Бачите, як круто, Людмила в нас в 2 топ-3. Тобто Людмила найбільше купує і доглядових засобів для обличчя, і серії «Оселя». Це чудові результати. Людмило, дякую вам за такі результати. І кожному з вас, кожному з наших топ-3 ми дякуємо. І у ваших, звісно, клієнтів завжди чистота в домі, тому що ви з ними працюєте і пропонуєте вчасно поновлювати свої запаси побутових засобів для догляду за домівкою.
Так, але це ще не все, друзі. Ми продовжуємо радувати наших учасників клубу ПАН, тому що ще нас очікує розіграш. А в даному випадку тут буде не розіграш. Чому розкажу? Згідно умов програми, ми розігруємо 3 хіти продажу між новими учасниками панського клубу, які доєдналися до клубу ПАН у 3-му кварталі, а також хоча б один раз отримували кешбек в цьому кварталі. Отже, у нас таких учасників 26 нових учасників клубу ПАН, але лише 2 учасників, які отримували кешбеки в цьому кварталі. І це Павлова Віта та Бурмістрова Людмила. Знову Людмила, привіт. Так, і дівчата, ми не розігруємо, ми даруємо вам кожній ось такий крутезний, чарівний аромат. Це аромат цитрус піоні. Я впевнена, що він вам сподобається, і також ви можете користуватися самі, а може це буде для вас інструментом для ваших клієнтів, щоб вони також спробували ось такі аромати і замовляли у вас ось такі аромати. Тож вітаємо вас іще раз. Ну, а за підсумками 4-го кварталу наші топ-3 продавці у кожній із категорій отримають у подарунок ось такі чудові парфуми. Ось у мене, бачите, дома навіть є 2. Ось такі класні парфуми у залізному флаконі. Друзі, хочу наголосити, що це дуже кльовий подарунок. Тобто, у мене зараз наразі одна відкрита, одна ні, то я вам можу показати, хто ще не бачив, хто не замовляв чи не бачив на фото, на відео. Ось така класна подарункове упакування. Воно йде в целофані. Так, коли закрите, ви його відкриваєте, і ось такий з товстого картону на магнітній застьопці, не знаю, як сказати правильно, на магніті зачиняється, і ось таке в чорному такому підставці тут у вас флакончик аромату. Ось, це дуже класно на подарунок. Дівчата, ми йдемо з вами і хлопці, колеги, ми з вами йдемо в 4-й квартал, і в квартал, де дійсно буде багато подарунків, багато свят, тому майте на увазі, що це дуже класний подарунок. Це я, користуючись нагодою, розказала вам просто, що купуйте. Купуйте, не пожалкуйте, а кращі пани отримують такий аромат у подарунок. Топ-3 у кожному з 3 категорій. Так, а ми продовжуємо. Наша наступна програма – це програма «Винагорода», де кожен учасник і клієнт, і консультант може для себе обрати подарунок, назбиравши певну кількість монет і обравши той подарунок, який хоче саме він. Тож, дивимось зараз на екрані у нас рейтинг монеток. Будь ласка, заскріньте. Якщо є учасники з ваших структур, то привітайте, будь ласка. Бо це наші консультанти, клієнти з найбільшою кількістю монет, яка в кого є по закінченню 12-го періоду. Так, і я вам нагадую, друзі, про наступну програму. Це «Подорож до мрії», це наша Венеція. Вона продовжує свою дію. Я вам хочу сказати, що вона точно не залишить нікого без суперемоцій, кожного з переможців. Це подорож, яка надихне на ще більші досягнення. Тому, друзі, варто поборотись, варто бути в прекрасному, красивому місті, яке заворожує своєю красою, заворожує своєю унікальністю. Мрійте, і мрії збуваються. А якщо ми ще і рекрутуємо, якщо ми ще працюємо з командою, то наші мрії що? То наші мрії множаться, так? Вони збільшуються в об'ємах, вони збільшуються в кількості, вони приносять ще більші результати, аніж ми того очікуємо. Ви помітили, певно, як в нас швидко з вами біжить час, бо вже у нас стартував насправді високий сезон продажів, так, коли ми можемо примножити наші результати в рази. Бо коли ще це командна робота, то 100% результати стають іще кращими, бо з командою можна насправді досягати супервисот. А ще це я так вас повільно підводжу до тієї феєричної новини, до тієї феєричної програми, про яку я казала на початку.
А коли є ще за що позмагатися, то результат може перевершити всі ваші очікування. Він може збільшитись не в 10 разів, не в 20, він може збільшитися в 30 разів, а може і більше. І саме зараз ось ця сенсаційна новина. Та-да-да-да-да-да-дам. Ну що, анонсуємо, починаємо. Ніхто ще не знає про цю програму. Друзі, ми пропонуємо позмагатися гранд-менеджерам, а саме взяти участь у програмі «Новорічна банка». Учасниками цієї програми будуть гранд-менеджери 12-го періоду. Ще раз, всі партнери, які закрили статус гранд-менеджера або вище за підсумками 12-го періоду, вони є учасниками програми «Новорічна банка». Отже, що треба зробити? Виконуйте разом зі своєю грант-структурою завдання в кожному періоді дії програми і накопичуйте бали в новорічну банку своєї команди. Так, друзі, ми будемо всі разом, всією структурою, кожен з вас, кожен гранд-менеджер 12-го періоду разом зі структурою будуть виконувати завдання, за які будуть отримувати бали, і ці бали будуть накопичуватися у вашій банці, у вашій новорічній банці. Тож, давайте подивимось, що там за завдання. Переходимо до першого завдання. Увага! Це лідерський старт. Отже, за кожного учасника лідерського старту, який виконує крок 1 за підсумками періоду, у новорічну банку вашої гранд-менеджерської структури падає 4 бали. За кожного учасника другого кроку, який виконує другий крок лідерського старту, в новорічну банку падає 8 балів. За кожного учасника лідерського старту крок 3 – 10 балів. І крок 4, виконаний крок 4, кожним консультантом приносить вам у банку 15 балів. Цікаво? Цікаво, давайте дивитись далі, бо завдань багато і вам буде точно цікаво їх виконувати. Дивимось, завдання 2. Кожен новий VIP-клієнт вашої гранд-менеджерської структури, тобто це не обов'язково в першій лінії гранд-менеджера, це може бути у ваших партнерів, так, але у вашій гранд-менеджерській структурі за підсумками 12-го періоду. Навіть якщо ви, наприклад, не будете гранд-менеджером у 13-му чи 15-му періоді, все одно ви є учасником програми «Новорічна банка», і кожного періоду ось та зафіксована структура, яка була у вас на кінець 12-го періоду, ну, плюс в неї, звісно, будуть додаватися новачки, вони, звісно, сюди рахуватимуться. Отже, в другому завданні потрібно за кожного нового VIP-клієнта з особистим обсягом за підсумками накопичувально за період від 10 бонусних балів, 1 бал падає у вашу новорічну банку. Є? Є, поїхали далі. Третє завдання. За приріст у кількості активних до попереднього періоду, приріст від 5%, ваша команда отримує 5 балів. Наприклад, за підсумками 12-го періоду у вас в гранд-менеджерській структурі, наприклад, було 100 активних, за підсумками 13-го періоду у вас 106 активних. Ви приросли на 6%, ура, ви маєте 100 балів. Хто такі активні в цьому завданні? Активні в цьому завданні – це всі, хто мають особистий обсяг більше 0. Тобто у вашому звіті в колоночці ОО в нього має щось стояти. 1, 2, 5, 100, 20, 200. Особистий обсяг має бути більше 0. Це він активний. І рахуємо, і в кількості таких активних у вас має бути приріст не менше 5% до попереднього періоду. І так в кожному періоді. 5 балів.
Бали накопичуються, друзі, кожного періоду. Тобто закінчився 13-й період, ми дивимося на результати по кожному цьому завданню, у кожній команді, в кожній гранд-менеджерській структурі, і нараховуємо вам бали. Вони нараховуються автоматично. Ось, і потім за 5 періодів, з 13 по 17 діє програма, і потім за 5 періодів у вас є сума балів, накопичених в вашій банці. Отже, переходимо до 4-го завдання. За середній особистий обсяг за підсумками періоду у вашій гранд-менеджерській структурі вам нараховується 4 бали. Зрозуміло, да, що таке особистий обсяг? Це ООО кожного партнера, там в когось є 20, в когось 100, в когось 3, в когось 14. І ось беремо середнє. Якщо це середнє ООО 35 балів і вище, то ваша команда отримує 4 бали за підсумками того чи іншого періоду. Наступне завдання 5. За кожен новий статус – молодший менеджер, менеджер, старший менеджер та керуючий менеджер – ваша команда отримує по 3 бали. Наприклад, за підсумками 13-го періоду в мене в гранд-менеджерській структурі, яка була сформована за підсумками 12-го періоду, так, бо я була гранд-менеджером, в мене є 2 молодших менеджери і 1 керуючий менеджер. В мене 3 нових статуси від молодшого менеджера до керуючого менеджера. 3 на 3 – це буде 9. 9 балів моя команда отримає у новорічну банку за це завдання. Поїхали далі. Завдання 6. За кожного нового гранд-менеджера у вашій гранд-менеджерській структурі ви отримуєте 20 балів. Так? Тобто гранд-менеджер, який вперше виходить на цей статус, вперше виходить на гранд-менеджера у тій вашій зафіксованій гранд-структурі, так, наприклад, в 12-му він був керуючим менеджером, так, і за підсумками 13-го цей партнер виходить на гранд-менеджера. Він не відокремлюється окремо, як я сказала на початку, ми маємо зафіксовані гранд-менеджерські структури за підсумками 12-го періоду. І ось цей новий гранд-менеджер, який вийшов в моїй структурі за підсумками 13-го, так, він дає в нашу структуру 20 балів. Наступне завдання – це новий директорський статус. Це вперше керуючий директор, вперше корпоративний, регіональний, національний, міжнародний. Тобто ви як наставник своєї структури, наприклад, так, ви гранд-менеджер, і якщо ви досягаєте статусу директорського, наприклад, керуючий директор, так, ви додаєте, бо ви є учасником своєї структури, звісно, ви додаєте в свою баночку 50 балів. Або якщо ви є керуючим директором, якщо ви там в 4-му кварталі виходите на корпоративного директора, підвищується ваш директорський статус, так, ви маєте новий директорський статус, згідно умов ви отримуєте 50 балів у свою банку. Так, 8 завдання. За кожного переможця програми «Крок до зростання» у вашій структурі ви отримуєте 5 балів. А тепер, хто був уважний? У нас було завдання, там, де за кожен новий статус від молодшого менеджера до керуючого менеджера ви отримуєте 3 бали. Що виходить? Якщо партнер виходить у 13-му періоді на керуючого менеджера, за нього нараховується 3 бали. Потім в наступному періоді він підтверджує цей статус, ну, звісно, приводить новачка згідно умов програми «Кроку до зростання», і він приносить ще 5 балів. Розумієте? Тобто партнер, який стане переможцем програми «Крок до зростання», він вам принесе гарантованих 8 балів, тому що один раз він вийшов, за нього ви отримали 3 бали, і 5 балів, коли він підтвердив і став переможцем «Крок до зростання». Ну, не забувайте за новачків, підкреслюю, згідно умов програми «Крок до зростання».
Так, ну що, круто? Круто, але в нас ще є два завдання. Дивіться, завдання номер 9. За кожного пана, який матиме кешбек 3, 4 чи 5%, за підсумками періоду, ви отримуєте 5 балів. Ну, наприклад, у Тані в структурі немає панів. Немає панів. Вона за це завдання не отримує за підсумками 13-го періоду, не отримує балів. А в 14-му періоді у неї один партнер має оборот 110 балів, є учасником панського клубу, і вона отримує 5 балів. Так, якщо в мене таких 10 панів у структурі, уявіть, це 50 балів одразу в новорічну банку. І останнє 10-те завдання, воно найсолодше насправді. Дивіться, що треба зробити. У нас з вами буде продукція, у нас будуть товари з поміткою «Новорічна банка». Це можуть бути новинки, це можуть бути якісь спеціальні пропозиції, набори, це може бути просто якась одна одиниця товару. Але ми час від часу будемо помічати якийсь певний товар поміткою «Новорічна банка». І за купівлю кожної одиниці, кожного товару «Новорічна банка» з поміткою «Новорічна банка» в вашу команду потраплятиме одразу 2 бали. Ці товари мають, звісно, бути оплаченими. Тобто в 13-му періоді вся ваша структура накупила товарів з поміткою «Новорічна банка» аж 150 одиниць. Скільки балів отримає ваша структура лише за 10-те завдання? 300 балів. 300 балів. А уявіть, що ось ці куплені товари з поміткою «Новорічна банка», що вони, ось така кількість цих товарів, так, що вони зроблять з вашим оборотом? Що вони зроблять зі статусами партнерів, які ніколи до цього не були там керуючим менеджером чи старшим? Звісно, вони допоможуть рухатися у програмах. Звісно, вони підвищуватимуть ваш середній особистий обсяг до 35+, можливо, так? Звісно, вони допомагатимуть панам виконувати свої 110 і більше балів. Розумієте? Тобто, ось це 10-те завдання, воно допомагатиме вам, мало того, що воно, кожна одиниця і так дає 2 бали, але ж воно допомагатиме вам і отримувати бали у всіх попередніх завданнях. Наприклад, запрошуєте ви нового ВІП-клієнта, а змотивуйте його на покупку товару з новорічною банкою. Я думаю, що там точно буде більше 10 бонусних балів, і ви отримуєте за новорічну банку 2 бали, і за нового ВІП-клієнта з ОО від 10 балів також отримуєте 1 бал. І так далі. Да? Тобто у кожному завданні. Ну що, колеги, пишіть, будь ласка, в чат. Я бачу, що я просто не встигаю читати ваші повідомлення, але я бачу, що там сипляться повідомлення. Тому реагуйте, і потім, хто дивитиметься вже в записі цей ефір на Ютубі, під відео пишіть коментарі. Пишіть коментарі, хто буде брати активну участь у цій програмі. Ви пам'ятаєте, що лайк цьому ефіру треба поставити обов'язково. І ось про цю програму також обов'язково має знати кожен партнер, кожен грант-менеджер, звісно, тому що він змагається і він накопичує ці бали. Тобто, хто сьогодні не був на прямому ефірі, будь ласка, директори, потурбуйтеся про те, щоб ваші грант-менеджери нижчестоящі, щоб всі знали про цю програму, щоб всі змагалися, щоб всі накопичували бали у свої банки. Так, і діліться вже тоді посиланням на цей ефір, хто на нього не потрапив. Ось така крута, ну, не знаю, мені здається, що аналогів немає. Так, у нас є програма винагороди, де ви збираєте монетки. Ця програма також аналогів немає у конкурентів і, в принципі, ніде. І також оця новорічна банка, я думаю, що ми наробимо дуже багато шуму, тому що всі змагатимуться, всі старатимуться отримати якомога більше балів.
А ви мене запитаєте, а чому ж вони старатимуться, на що їм ті бали і що вони з ними зроблять? То давайте ж подивимось, яка винагорода буде для тієї грант-структури, яка накопичить найбільшу кількість балів. Одна грант-структура. Повторюсь, грант-структура, яка сформована за підсумками 12-го періоду. Всі, хто був грантами, це ваші команди. Отже, грант-структура, переможець, отримує командну фотосесію. Друзі, що це означає? Це означає, що ви як грант-менеджер уже зараз, починаючи брати участь у цій програмі, включаючись в неї, ви маєте заповнити Google форму, посилання на яку прийде всім грант-менеджерам за підсумками 12-го періоду на імейл, на електронну пошту вам прийде посилання на Google форму, в якій ви маєте заповнити реєстраційні номери і прізвища тих партнерів, тих лідерів вашої структури, з якими ви будете працювати і змагатися у цій програмі, і які з вами потім поїдуть на командну фотосесію, в тому разі, якщо ваша грант-структура накопичить найбільшу кількість балів. Ці партнери, яких ви вказуєте в Google формі, увага, обов'язково мають бути учасниками маркетинг-плану. Зрозуміло? Тобто грант-менеджерська структура, переможець, це та структура, яка назбирає за 4-й квартал, за 5 періодів, з 13 по 17 включно, найбільшу кількість балів у програмі «Новорічна банка». Бали накопичуються кожного періоду і сумуються за підсумками 5 періодів. У вас по цій програмі, друзі, буде звіт, ви не переживайте, ви будете відслідковувати регулярно, скільки балів, по якому завданню ви маєте, скільки у вас вже є накопичено балів і так далі. Тут все зрозуміло? Все зрозуміло. Стосовно подарунку, командна фотосесія відбудеться у вашому місті. Саме місто ви узгоджуєте потім, в разі перемоги, ви узгоджуєте разом з менеджером компанії. Ви обираєте це місто і узгоджуєте його з менеджером компанії. І буде організована незабутня, я вам точно скажу, командна фотосесія. Чому незабутня? Тому що усі ви дуже любите такі подарунки, всі ви любите фотосесії, у кожного з вас є потреба у контенті, у професійному контенті, у красивих картинках, які ви розміщуєте в своїх соцмережах і на які ви рекрутуєте, і на які ви мотивуєте своїх партнерів до зростання. Так, тому ось такий класний подарунок ми вирішили вам влаштувати, і ось таку двіжову програму ми придумали вам на 4-й квартал. Я думаю, що ми запалимо з вами дуже сильно у цьому кварталі. Я в цьому впевнена, тому що за такий подарунок, точно змагатиметься кожна грант-структура. Ви згодні зі мною? Я бачу, що коменти летять, не встигаю читати, але я відчуваю, як уже кожен з вас, кожен, хто грант-менеджер за підсумками 12-го періоду, кожен з вас вже хоче її виконати і хоче поїхати на командну фотосесію. Ще раз повторюсь, вам будуть посилання на Google форму відправлені на імейл. В тій Google формі ви вказуєте себе, звісно, так, і вказуєте учасників маркетинг-плану своєї структури, які будуть з вами працювати в цій програмі і які з вами поїдуть на командну фотосесію у вибране місто. Ось такі класні новини. І ось такі у нас, дивіться на екран, це наші програми 13-го періоду.
У нас є програми для всіх, є програми стартові для новачків, є програми лідери для зростання по сходинках маркетинг-плану, це крок до зростання. В нас є програми для рекрутерів, це виток рекрутингу для України і рекрутуй та заробляй для Європи. У нас є програма подорож до мрії, до улюбленої всіма Венеції, до унікальних просто місць. У нас є програма винагороди, це програма абсолютно для всіх. Є програма для продавців, є програма люксовий догляд на активність також для абсолютно всіх. І у нас нова супердрайвова програма, в якій точно буде двіж. Це програма «Новорічна банка». І, звичайно, досягати крутих результатів у програмах і рухатись класно в програмах, динамічно рухатись, вам допомагають наші акції. Акції 13-го періоду, про всі цікаві моменти ви дізналися, якщо були на 10 вересня на ефірі, який проводила для вас Олена Федоровська. Хто не був на ефірі, хто не знає, хто не в курсі, заходьте, будь ласка, на сайт, в розділ акції, і вас там чекає дуже багато приємних пропозицій і вигідних. Тож вриваємося, друзі, в 4-й квартал дуже активно. Ми масштабуємо, ми рекрутуємо і ми проявляємось. Тож, за підсумками 13-го періоду ми з вами побачимось в наступному ефірі, а зараз я хочу подякувати всім, хто був на зустрічі. Ви знаєте, що в нас у Дніпрі прийшла дуже класна зустріч. Дівчата, хто там був або хто дивився ефіри, бо особисто я дивилася з дому весь ефір, всю зустріч я дивилася, бо Стася, Міла, вони проводили пряму трансляцію на Інстаграмі, я дивилась весь ефір, дуже цікаво, дуже. Стася, Міла, ви просто настільки гарно розкрили і настільки цінний матеріал дали на цих зустрічах. Стася розповідала про аромати, Стася розповідала про Skin Lab лінійки, і Міла дуже детально, дуже цікаво, дуже професійно, хочу сказати, розкрила тему БАДів, актуалізувала тему БАДів, кому, навіщо, скільки і коли чого треба вживати. Міла давала навіть готові інструменти, тобто схеми прийому. Хто був на цих зустрічах, дівчата, діліться зі своїми партнерами по командах, бо дуже цікава інформація. До речі, Стася, привіт! Я свій осінній аромат парфумований гардероб вже склала. В мене там є Oud Fruit, в мене там є Калерой, в мене там є Moulin Rouge і в мене там є Spicy Vetiver. Ось це моя 4 фаворитів на осінь. Я свій парфумерний гардероб вже сформувала. Дівчата, хто брав участь в аромамарафоні, я думаю, у вас теж вже є обрані аромати, які ви або вже замовили, або ж, будь ласка, на сайт і замовляємо собі парфуми на осінь. Так, а у нас 28 вересня пройде зустріч партнерів також у місті Рівному. Вам в грант-менеджерському чаті вже є форма для реєстрації. Тож, будь ласка, реєструйтесь на зустріч у Рівному, також буде дуже-дуже цікаво. Реєструйтесь і не пропускайте такі зустрічі. В Рівному пройде в Optima Dworzec, Optima Berg Schloss в місті Рівному в готелі Optima зустріч. Тож, будь ласка, реєструйтесь і реєструйте своїх партнерів, реєструйте своїх новачків, приводьте клієнтів, приводьте консультантів, тому що та інформація, яку дає Олена, яку дають дівчата, наші партнери на таких зустрічах, вона, дійсно, вона безцінна. І ті новачки, які потрапляють на таку зустріч, вони мотивуються 100%, мотивуються на співпрацю з компанією, будь-то в якості клієнта або ж в якості консультанта, так будувати бізнес. Тому, дівчата, це дуже важливо, це ваші структури і ваші лояльні клієнти, ваші надійні партнери, ваші ключові партнери для того, щоб
росли лідери у ваших структурах. Так, про що розказала? Аромамарафон сказала, зустрічі сказала, і також ви знаєте, що зараз проходить у нас MLM, SMM для MLM, так, проводить у нас Гріцан Оксана, там вже більше 100 учасників, і, дівчата, я щодня гортаю, коли гортаю Інстаграм та Фейсбук, я щодня бачу, як ви активно там берете участь, бо щодня є скріни, що я учасник, я виконую, і в моїй команді двіж. Тому, Оксана, дуже тобі дякую за те, що ділишся своїм досвідом і даєш той цінний матеріал, той цінний контент, який допомагатиме і іншим партнерам будувати, розвивати і покращувати свій бізнес. Це був, любі друзі, це був наш блог «Свій до свого». Все, ми завершили. Тож, ще раз, хто не поставив лайк цьому ефіру, терміново зараз прямо ставте його. Діліться цим ефіром, хто на ньому не був, всім партнерам розповідайте про наші нові класні двіжові програми, і давайте полетіли у наш 4-й квартал, будемо запалювати, будемо багато працювати, багато заробляти, і всім нам буде щастя. Все, всіх люблю, всіх цілую, пока.